Тим часом до віп-зали поспішає друга гостя. Вас як звати? Алан. Дуже приємно. Здравствуйте, Алан. Заряна. Заряна, невеста. Ова! Так у нас сьогодні просто парад інтернаціональних пар. Ще й не забобонних. Он уже другий парубок не переймається, що наречену в сукні побачить. Мене звати Заряна, я весела, життєрадісна та вередлива блондинка. Ну, взагалі, по житті я дуже життєрадісна людина, емоційна. Завжди позитивно оцінюю ситуацію. Я оптиміст. Ми взагалі з Аланом познайомилися в клубі. Ніколи я в своєму житті не могла подумати, що я навіть буду спілкуватися з темношкірим. На екзотику потягнуло? А ти, Алане, за що покохав українську красуню? Вона була так, ну, так серйозно. І зрозумів, що я можу з нею нормально пообщатися. По хорошій принципі, подальше і все таке. Ну, взагалі, коли я познайомилася з Аланом, так як кожної української дівчини, був певний острах. Саме конкретно Алан відрізняється тим, що в нього дуже, ну, для мене особисто в нього добрий характер. Він до мене дуже добре ставиться, це правда. Вона хороша займатися сексом. Можна сказати? Ні, такої нельзя. Такої нельзя. Проходіть. Заряночка, зачем ви к нам прийшли, розкажи? Потрібно вибрати весільну сукню. Є якісь проблеми з цим? Була абсолютно в різних салонах, підбирала плаття, нічого цікавого не було. Абсолютно нічого не сподобалось. Перше, ніколи детально не думала про весілля. Ну, просто не думала. Я відношуся до тих людей, які не зациклюються на цьому. Взагалі, сукня моєї мрії – це повинен бути білий або колір слонової кістки. Я собі завжди так уявляла. І, звичайно, я вже переміряла безліч суконь. Мені нічого не підходить. Треба, щоб у тебе було, ну, таке велике, але не маленьке. Щоб у тебе все було красиво. Ну, як вам? Це не твоє. Мені взагалі не подобається, це просто якийсь жах. Я не знаю, взагалі незручне, важке. Плаття, ну, я не знаю, мені не перше не сподобалось, не друге. Навіть не знаю, що сказати, але мені не подобається. Мені ніяке не подобається. Дивись сама, що ти, в чому тобі удобніше, що тобі більше подобається? Я дуже сильно хочу, щоб мені допомогли експерти в даній справі. На правильному пути, по правильному адресу, все ми вам придумаємо. Ну, присядьте сюди на секунду. Ведучий – імпозантний мужчина, я б його так назвала. Такий обаятельний, дуже комунікабельний. Такий цікавий чоловік насправді. Що би тобі, як принцесі, як невесті хотілося б одіти? Хочу собі плаття, подібне не як рибка. Ну. Тичка, рибка, ну по-нашому, молодець, хорошо, хороший вибір. Просто я не люблю бальні плаття, пишні. Я вважаю, це вже застарілий вік. Да? Так. Я смотрю на Алана, він так как-то дуже недовірчиво смотрить на рибку. Ну, таке рибка. Моя, твоя, не понімать. Дуже рибка. Рибка. Але феноменальна інтуїція вкотре виручає нашого експерта. От по уголку лівого глаза я бачу, що ти не говориш мені повної правди. Ні, ні. Так все-таки, яке, я не зовсім зрозумів. Тобі подобається плаття для твоєї избранниці? Пишне, як принцесса. Пишне, так? Да? Все-таки пишне. Так. Да. Алан, з вашого дозволу, украду вашу наречену. Наш Magic Room. Согласен? Не надо бояться, у нас все возможно. Идем спокойно, никаких вообще проблем. Наш путь идет туда. Алан, скоро придем. Ну, все-таки давай попробуем вот выбрать то, Заряночка, что тебе хотелось, да? Я хочу, так? Да. Можно все буду дивиться, так? Конечно, все. Все, что хочешь. Це мені таке нічого. Просто я не знаю, як буде на мені. Ти знаєш, я би посоветував тобі це плаття взяти. Це якраз рибка, то, що ти хотіла. Ні, я це не хочу. Я просто не люблю такі орнаменти. Ну, це рибка. Ну, це здорово буде. Мені здається, це плаття буде гарне. Прекрасно. Це то плаття, яке нам потрібно.
Угу. Готовься к своему первому выходу. Мне кажется, у нас проблемка с размером. Сейчас я покажу другой силуэт. Так, воно не стекается на мені. О, Боже. Какой-то точно твой размер. Я дуже сильно хочу рыбку. Это точно на тебе сойдет? Размер? Давай попробуем. Просто, чтобы ты убедилась, как тебе. Давай пробуй. Ну, давай попробуем, не знаю. Випадок Зоряни інший, але не легший. Він запишне, а вона хоче рибку. Чия візьме? Вау, вау. Как здорово, красавица. Ну как? Як вам? Ну, ничего, красиво. Сейчас посмотрим. Вы мне прошу доможете? Вас, а как? Браво. Ну, давай посмотрим. О, я перший раз бачу, ну, так незвично. Ты? Мені подобається, знаєте. Хоча насправді плаття масивне трішки. Втомлюєшся, так да? Відчувається, так. Відчувається. Ну как, Алан? Как? Ну, я хочу, щоб груди не сильно не були відкриті. Вони трошки відкриті. Доця, це не наша культура. Трошки будемо прикривати. Докуди? Ну, може, докуди, не трошки. Може, докуди. Тобі не подобається? Красиво, ну я хочу, щоб у нього була пічна плата. О! Мені більше подобається. Yes! А то рыбка-рыбка. Своё мнение. Вот так вот. А, кстати, вот у тебя на родине, вот невесты, как одеваются? В белом платье? Ну, да, белом. И в пышный, да? Это да. Как-то так у вас уже сложилось, да? Ну, да. Ну, вот так. Кто в семье голова? Кто в семье голова? Я. Так, опа, два я. Соломоново решение. Мы сейчас идем вдвоем выбирать платье, которое посоветует твой со-голова. Я надеюсь, ты мне выбираешь гарное платье. Так, не подговаривай. Идем вперед и выбираем. Девочки, у нас есть платье пышное. Печное. Что вы нам покажете? По размеру? Вау. Вот такое платье. Пышное. И как пышное. Тебе это платье? Ну, она красивая, но просто и она... Еще поменьше. Я хочу, чтобы грудь не сильно не будет. То есть, чтобы больше была закрыта грудь? Ну, да. У нас есть пожелание. Грудь должна быть закрыта. Традиция. Мы можем померить его. И если что, дать какую-то красивую накидку. Но сам решай. Мы только советуем, а принимаешь решение ты. Да, попробуем. Пробуем. Ща одна сукня. То, что муж хочет, и то, что жена выберет, это две разницы. Ну все. Ну давай, рискнем. Удачи. Я пішла. Інь і Янь завжди в гармонії. А от Зоряна з Аланом схоже відверто протирічать одне одному. Може, ця сукня нарешті припаде до душі обом? Ну? Як? Как здорово. Красиво. Це от той. Не можна. Ти не слышав этого слова. Пристань, які глупості. Ой, дякую. Красиво, ви мені завжди допомагаєте. Смотрим вперед. Смотрим вперед. Йдем красиво. Я себе... Ну, получи удовольствие, ну, хоч чуть-чуть. Ну, мені просто не подобається. Не я подобається. Похожа не на якийсь... Я схожа на торт. Тобі подобається? Мені подобається. А мені ні. Чому? Не нравится. Ну, гарно. Ну, взагалі... Ну? Ціна 10 на 10. Мені дуже подобається. Бейбі, яке 10? Ти нічого не розумієш. Це не гарно. Ти принцеса просто. Вот так вот. Вот хто в домі хазяїн? А Кості це питання спокою так і не дає. Хто в домі хазяїн? В домі хазяїна вона. Ні, це я. Ну, Алан, ну, я ну глянь. Ну, я серйозно. Ну, це просто... Я серйозно тебе скажу. Ну, нравиться йому тортик. Ну, нравиться йому тортик. Мені нравиться риба, і все. Далі ви побачите. Терпець урвався. На чий бік стане весільний гуру?
Зараз ми тобі покажемо. Якою буде Зоряна на своєму українсько-африканському весіллі? І хто врешті залишиться невдоволеним? Валанчик, канканчик, все прекрасно, все можна. Здорово? Зоряна теж у безвиході. Весілля зовсім скоро, а згоди по сукні досі немає. Невже закохані так і не навчаться йти на поступки? Нравиться риба і все. Ну вот надо что-то придумать, какое-то решение. Кто же примет решение? Кто? Кто главный в семье? Кто главный Треба в семье? Треба выбрать такое платье, чтобы ему подобалось трошки, а мне дуже. Трошки мне? Значит, ваши трошки и ваши дуже. Я уже знаю, что надо делать. Все. Все, принимаем соломоновое решение. Сейчас идем, и я выбираю платье. Как это должно быть? Добро. Все. Ты остаешься здесь, набираешься терпения. А мы отправляемся в ту степь. Новый танец в ту степь, а вообще наш Magic Room и так далее. Наш секрет. Зараз мы тебе покажем. Мы тебе сейчас все покажем. Пошли. Ой, хвилиночку. Осторожно. Поки Костянтин перебирає гори суконь, Зоряна переходить у дбайливі руки Сержа і Наталі. Я взагалі не знаю, що я саме хочу. Я? Віддаюсь повністю вам. Ми справимося. Пора приступати. Хочу те, не знаю яке. Улюблена концепція наших майстрів. Наталі робить ніжний образ, підкреслюючи глибину очей. Щоб погляд був світлим і неагресивним, використовуй карамельні, каштанові, бежеві та медові тіні з ефектом мерехтіння. Серж також фантазує на тему «Весільна класика» у новому ракурсі. Стиліст задумав високу стильну зачіску. Вау! Как красиво, здорово. Какой пикантный сюрприз для тебя. Это очаровательная подвязка. Принесет тебе счастье. Готово? Готово. Волнение ушло? Немає. Yes. Я жду тебя там. Добре. Пока. Друзья, наконец-то наша героиня готова. Кохання творить дива. Зоряна і Алан – дві половинки з різних світів, яким вдалося об'єднатись. І лише одна перепона досі стоїть на їхньому шляху – відсутність сукні. Чи вдалося команді весільного експерта знайти образ, що примирить закоханих? Я прошу вас попривітувати нашу принцесу, нашу красавицю – Зоряна! Браво! Ну как, ты довольна? Мабуть, так, я себе не бачила. Ты посмотри, какой прием, как же можно быть недовольным? Ну, ты счастлив? Ну, тебе нравится? Да. Мы удовлетворили, смотри, и валанчик, канканчик, все прекрасно, все можно. Здорово? Здорово, все правильно. Все правильно, все вот правильно. Так. Она была взагалі, ну, как принцесса, а как я хотел, чтобы так получается. Просто супер. Прошу ручку, фрау мадам. А теперь мы пойдем с тобой в направлении того места, где наконец-то она, наша дорогая Зоряна, сможет увидеть все это. Я так хвилююся. Не волнуйся. Дыши ровно. Ну, как ты думаешь, вот ты понравишься маме в этом платье? Будет она довольна? Я думаю, так. Думаешь? Ты еще не видела, но уже уверена, я да? Я уверена, да. Ну, вдохни глубоко, поглубже. Считаем вместе. Раз, два, три! Yes! Ты довольна? Так, принцесса, здесь. Кто? Я! Я! Правильно, yes! У нас есть принцесса. Браво. Ну и как настоящей принцессе у нас есть еще один небольшой сюрприз. Такой пикантный сюрприз. Еще один пикантный. Да, ну, вот так у нас все. Вот, хотим. Що, Зоряночко, підкорили тебе наші гламурні трусики? Будеш чудонці показувати. Аплодисменты. Дякую. Алла. Беги к ней, не стой! Смелее, мой друг, смелее! Стой! И последнее фото на память.
перше відчуття, коли я це побачила в осінній сукні, це був приємний шок. Це було дуже сильно класно. От саме слово класно. Макіяж мені дуже сподобався. Я взагалі не очікувала себе такою побачити. Зачіска і плаття. Ну, плаття дуже мені сподобалось. Дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається абсолютно все. Ось вона, золота середина між силуетом Годе, який називають рибка, і пишними побажаннями нареченого. Лів з об'ємною аплікацією – не лише модна тенденція, а й чудове прикриття для дрібних недоліків фігури. А сяючі аксесуари, стриманий макіяж та аристократична зачіска – невід'ємні атрибути сучасної нареченої.